представляється концепція самої клінічної стратегії. Ми зараз її вам представимо, вона вже виконана відповідно до бренд-буку. Не звертайте уваги на кольори, вони такі будуть тепер завжди. Відносно нашої реформи шкільного харчування. Ви знаєте, що ця робота ведеться у нас постійно. І основний момент будь-якої діяльності полягає насамперед в комунікації. Іноді у нас є така історія, що ми не завжди достатньо комунікуємо. Для того, щоб наша комунікація була краща, Департамент інформаційної діяльності і комунікації громадськості і Департамент освіти науки спільно розробили таку концепцію. Ми цю концепцію доведемо до всіх зацікавлених сторін. І думаю, що всі ті моменти, які пов'язані з візією нашою, з метою комунікаційної стратегії, це вона пов'язана з реалізацією стратегії реформування системи шкільного харчування відповідно 2027 року, на ті моменти, які пов'язані з популяризацією взагалі здорового харчування, вони в кругом у нас дотримуються насправді.